Зараз водичка перенесеремо. Ольга Кравцова лікується від коронавірусу в залізничній лікарні Харкова. У своїх відео розповідає, палати заповнені. Вільні ліжка з'являються тільки, якщо хтось помирає. В палатах по 6, по 5, по 6 людей. Всі палати зайняті. Люди лежать в таких умовах. Коридори довгі, медсестра одна чи дві. Їх спробують знайти. Старий корпус лікарні без ремонту і поки без опалення. У палатах протяги, немає умов для підтримки мінімальної гігієни. Дівчина пересувається на інвалідному візку. Для неї кожен поріг – серйозна перешкода. А панцирне ліжко – згубне для хребта. Ось ванна кімната. Ванна кімната. Тут не пройдеш, не вийдеш. Все зайнято, заставлено. Іначе, хто там ванна є, і там стоять дві якісь баки, покупатися там неможливо. Умов нема. Ольга зізнається, готова терпіти такі умови. Адже сатурацією близько 80 вона на силу домоглася госпіталізації. Бригади швидкої допомоги відмовлялися її забирати через брак місць у лікарнях. Щодня на ліки дівчині потрібно близько 50 доларів. З їхньою покупкою допомагають друзі і знайомі. Хто хотів помінятися зі мною? Хто розказує, що я тут приїхала полежати на курорті? Зараз у Харкові на всі лікарні 1500 місць для пацієнтів із ковідом. За офіційними даними, зайняті з них тільки 2/3. Тому в області і не впроваджують локдаун. Але волонтерка Наталя Попова, яка допомагає хворим на ковід, називає ці цифри маніпуляцією. Скільки в лікарні можна розмістити кроваті на пределі? 800. Скільки з них задіяно? 300. Если мы говорим про задействованных, то есть про количество медиков, бригад, поточного кислорода и концентраторов, вот фактического, сколько занято? 300. А койкофонд занят на сколько? На 35%. Наталя стверджує, в деяких лікарнях не встигли прокласти кисневі траси. І всюди не вистачає анестезіологів і медсестер. Про гострий дефіцит кадрів відкрито говорять і головні лікарі. Ми ввели 420 койок. Мы получили на это все подтверждения, и в сегодняшних реалиях мы сейчас формируем дополнительные бригады. У нас есть проблема, это сам кадровый состав. Мы по контракту набираем людей с фондом выплаты фонда заработной платы до 300%. Обласні чиновники запевняють, ситуація під контролем. Проблема з браком місць у медзакладах Харкова тимчасова. В будь-яку хвилю ми стикаємося з цими проблемами, що не виникає місць, але з іншого боку і волонтери, і ми, і служба, і до мене безпосередньо звертаються через соціальні сети, на телефон телефонують люди. Ліжка знаходяться для всіх. Ситуація в регіоні напружена, але все ж таки вона залишається поки що стабільною, важко стабільною, контрольованою. Серед тих, хто потрапив до лікарні, повністю щеплених від ковіду не більше 4%, підрахували у мерії. В стаціонарах комунальної власності міста Харкова перебуває 1104 хворих на коронавірусну інфекцію людини, в тому числі 75 вакцинованих людей. Але ми звернули увагу на те, що двічі вакцинованих, на жаль, ще дуже мало. В основному це вакциновані одноразово. Харківських школярів дочасно відправили на осінні канікули. У місті скасували міжнародний марафон і деякі фестивалі. Але в те, що ці обмеження істотно поліпшать ситуацію, Наталя Попова вже не вірить. Мені дзвонять люди, да? Дзвонять, ситуація 50, там, 40, помогіть, 40 років пацієнту. Ну, катастрофічно. Ну, ніхто ж не вакцинований. Скажите, а кто-то из них не ходил на массовые мероприятия, на площади не стоял на день города, не ходит на концерты там Скриптонита или куда-то еще в палат спорта, а не одевают в маски? Вот мимо нас проезжает автобус, там вы видите хотя бы одного человека в маске? Никого. Они сами делают этот выбор. За останню добу в регіоні зафіксували 823 нових випадки коронавірусу. 16 людей померли.